Ну що, друзі, дякую, що сьогодні з'їхалися, взяли участь у турнірі, у цьому престижному, прекрасному турнірі на підтримку гвардії НАСА «Буревій». Організатори, хочу обов'язково їх назвати, Європейська ліга ветеранів та Асоціація ветеранів футболу України. Знаю, що ви втомилися, тому, звісно, що відразу переходимо до нагородження, до того найкращого моменту, на який ми всі заслуговуємо. Нам допоможе нагороджувати сержант Віктор Горішняк, сержант гвардії наступу «Буревій». Отже, вище. Перед тим, як ми назвемо найкращих, ми, звісно, що хочемо вручити подяки від гвардії наступу «Буревій», сержант Віктор Горішняк. Будь ласка, футбольна команда «Ізотоп РАЕС», капітан, ми вас дуже просимо. Будь ласка, йдіть по центру, не треба ходити околицями. На вас дивляться камери. Віктор, фото. Будь ласка, фото на згадку. Подяка футбольній команді «Гірник Спорт». Прекрасним зустрічанням. Подяка від гвардії наступу «Буревій». Капітан «Гірник Спорт». Гідний виступ. Дякую, що приїхали. Футбольна команда «Дніпро». Капітан, будь ласка, від гвардії наступу «Буревій». Подяка. Фото на згадку обов'язково. Ятрань 80, Умань. Дякую вам, друзі. Здолали скільки ви? 200 кілометрів, 250 приїхати до нас, до Києва. Ну що, найкращий наш ветеран футболу, один із найкращих Олег Шилаєв, ті, хто тут знаходиться. Олексія Беліка чи Андрія Вороб'я. Вибрали Андрія Вороб'я, вибачте. Андрій Воробей, будь ласка, запрошуємо вас. Олексій отримає свою відзнаку наступного року. Будь ласка, фото на згадку. Наступного року. Браво, Андрій! Ну що, друзі? Пане Олеже, подарунки для вас не закінчуються. Спеціальний приз 82-ї бригади ДШВ. Олег Шилаєв вам особисто. Команда «Дніпро», особистий приз. Хлопці з передка ваші, пане, відібрали. 82-га бригада ДШВ. Вручай. Будь ласка, вручайте приз Олегу Шилаєву людині з величезним серцем. І з чудовим, фантастичним ударом. Ну що, друзі, індивідуальні призи. Вища ліга, найкращий воротар, як вважаєте, команда «Дніпро» Микола Збарак. Так. Друзі, найкращий захисник вищої ліги футбольного турніру на підтримку гвардії наступу «Буревій», як вважаєте, «Гірник Спорт» Євгеній Сліва. Людина з великим футбольним серцем, горішніх плавнях, дуже знана. Професіональний колишній футболіст. Друзі, найкращий нападник, як вважаєте, хто? Умань. Ятрань 80, Казанюк Олександр. Хлопці, будь ласка. Друзі, найкращий гравець вищої ліги турніру гвардії наступу «Буревій» на підтримку. Як вважаєте, хто? Команда «Ізотоп» Андрій Кедич. Андрій Кедич. Він, напевно, сам не очікував, пане Андрію. Ну, звісно, ви просто сьогодні, ви ці два дні просто рвали всіх на полі. Дякую. Будь ласка, фото ставайте. З паном сержантом Віктором Горішняком. Бачимо, що пан Андрій шокований і досі не вірить у своє щастя, що він дійсно найкращий. Таких зірок поперекусував. Молодець, все за справою. Четверте місце, друзі, представника команди «Ізотоп» Анатолія Басюка запрошуємо отримати свій приз. Медалі, красивенні медалі. «Ізотоп» Анатолій Басюк. Краще. Це краще.
Справа в тому, що Анатолій Басюк ще й кращий гравець своєї команди. І зато найкращий серед своїх, свій серед найкращих, четверте місце команди «Ізотоп». Прекрасні медалі, я раджу вам всім звернути увагу, які вони красиві. Це не ті прості залізні, а це прозорі медалі, через які можна помітити логотип на футболці команди. Третє місце! Вірник спорт, будь ласка! Вірник спорт! Запрошуємо найкращого гравця гірника спорт Сергія Дугінова також. Сергій Дугінов, найкращий у своїй команді. Сергій Дугінов, найкращий серед своїх, свій серед найкращих. Особистий приз. Будь ласка, для фото. З Вадимом Кагановим, з організатором турніру. 40+. Друзі, третє місце. Я вже друг. Друге місце. Ятран 80, капітан команди. Найкращий гравець Ятран 80. Володимир Щербина. Запрошуємо пана Володимира. Воротар. Це воротар команди. Це щось фантастичне, неймовірно. Молодець пан Володимир. Витяг свою команду на друге місце. Заслужено отримав свої медалі. Ну і, звісно, перше місце вищої ліги. Команда Дніпро! Капітан! Ну і, звісно, найкращий гравець Дніпра. Хто, як не Андрій Полунін? Хто, як не Андрій Полунін? Запрошуємо пана Андрія. Найкращий гравця команди Дніпро. Лідера, справжнього лідера на полі поза ним. І фото всіх чотирьох, будь ласка. Фото усіх чотирьох. Дякую. Дякуємо, дякуємо, друзі. Будь ласка, футбольний турнір на підтримку гладкій наступ «Буревій». Надаємо слово сержанту Віктору Горішняку. Він хоче сказати щось мотиваційне для вас. Запросити. Добрий день ще раз усім. Насамперед дякую командам за таку цікавий і змістовний футбол. Дякую організаторам. Про те, що такий турнір відбувається. Бажаю таких турнірів набагато більше, щоб відбувалися. Уже коли настане мир, прийде наша перемога, яку ми докладаємо зусилля для цього непосильні. Будемо вдячні вам, коли ми переможемо, щоб саме ще один раз відбувся турнір на підтримку нашої бригади. Будемо дуже вдячні. Ще хочу попросити трибуни, щоб всі встали, подякувати нашим захисникам, які дивляться уважно. Дякуємо всім. Також хочу наголосити, дякую за те, що ми допомагали матеріальні. І хотів би, щоб є по можливості, якщо у вас є можливість долучитися до нашого збору. Дякую. Ще, друзі, фото на пам'ять. Ідемо, будь ласка, за центральне коло. Всі.